Минулого року у Тячівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 завершили будівництво нового корпусу початкових класів. Та у владі міської територіальної громади на цьому не зупинились. Адже основний корпус школи побудували ще у 1927 році, за часів чеського урядування, як казарму для військових. У закладі кажуть, завжди намагались покращувати умови для навчання школярів. Та все ж приміщення потребували змін, як того вимагають нові освітні стандарти та реалії. Минулого навчального року ми закінчили будівництво корпусу для початкових класів. Створений гарний, сучасний освітній простір. В цьому році Тячівська міськрада запланувала капітальний ремонт основного корпусу. Ремонтні роботи розпочались пізніше, ніж планували, тому що на базі школи проводили ЗНО з 4 предметів. Але їх темпи обіцяють вчасний фініш – до 1 вересня. У класах на 3-му поверсі школи вже можна побачити перші результати роботи будівельної бригади. Приміщення і коридори стали світлішими та просторішими. Роботи розпочались в гарному темпі. Жваво, і ми сподіваємося, що на початок навчального року в вересні діти прийдуть в оновлену школу, в гарні класи сучасні. Загалом у школі заплановано капітально відремонтувати усі приміщення основного корпусу та коридори. Тут замінять стелі, підлогу, оновлять стіни, мережу електропостачання. Також заплановані ремонти їдальні, де до цього часу умови були не зовсім зручними, та вбиралень. У місцевій владі кажуть, капітальні ремонти тривають практично в усіх навчальних закладах громади. Їх заплановано завершити до вересня. Єдине, в школі з угорською мовою навчання, де планують виконати великий обсяг робіт, працюватимуть до кінця року. Навчальний рік, який ми очікуємо, буде для нас, я так надіюся, приємним в тому, що ми закінчуємо 5-річну програму капітальних ремонтів усіх наших навчальних закладів. Дуже надіюся, що ця робота, яка тягнулася протягом 5 років, добігає до кінця, і ми будемо мати результат такий, який від нас очікують і діточки, для кого це і робиться, і батьки. Серйозні ремонтні роботи потребують немалих коштів. Голова Тячівської громади каже, використовують усі доступні фінансові можливості. Наприклад, в Лозах це спільне фінансування місцевого бюджету і чеського краю Височина. В школі номер 2 це кошти теж місцевого бюджету і допомоги нашого депутата Васильовича Петьовки з соцекономрозвитку. Про те, як проходять ремонтні роботи в інших освітніх закладах громади, розповімо у наступних сюжетах.